Церква Божа, давайте ми ще більше, ще гучніше прославимо нашого Бога. Він один достоїн всієї слави, честі і хвали. Слава нашому Богу. Давайте ще більше, більше оплесків Богу. Слава Богу. Церква, Христос воскрес. Христос воскрес. Наш Господь Ісус Христос воскрес із мертвих. Слава нашому Богу. Давайте ми коротко помолимося за слово, яке буде перед нами. Дорогий Господь, ми приходимо до Тебе в цій молитві. Ми дякуємо Тобі за цей день, Господь. Ми дякуємо Тобі за Твою любов, яку Ти явив по-справжньому, яку Ти довів нам не просто словами, Ти довів її ділом. І сьогодні ми святкуємо не просто Твоє земне життя, ми святкуємо не просто Твоє служіння, ми святкуємо Твою перемогу над смертю, Твоє воскресіння. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, Батько, благослови Слово, яке попереду нас. Дай нам сьогодні бути з відкритими серцями до того, що Ти приготував, Господь. І нехай Тобі на цьому місці, в церкві Твоїй, лунає вся слава, вся честь і вся хвала. Амінь. І давайте ми ще раз оплесками прославимо нашого Бога. Слава Ісусу Христу! Ми можемо займати місця, повернувшись до сусіда, ще посміхнись, скажи сусіду: Христос воскрес. Ми з вами невпинно сьогодні будемо святкувати цей день. Сьогодні прекрасна неділя, прекрасний сонячний день. І ви знаєте, від того, як ми сьогодні прокинулися, від того, як ми сьогодні вийшли на вулицю, від погоди, від того, як ми зайшли в Божий дім, від того, все, що ми тут бачимо, від цієї сценки, від всіх, хто говорить, від всіх, хто співає, ми бачимо, що сьогодні дійсно справжнє свято – Воскресіння Ісуса Христа. І ви знаєте, давайте ми оплесками привітаємо всіх, хто сьогодні був, приймав участь у виставі. Це був благословений час. Слава Богу! Слава Богу за наше театральне служіння. Ви знаєте, я сидів на першому ряду, дивився, біля мене сиділи служителі, Настя сиділа, плакала. Така реальна сценка. Дякуємо всім акторам просто за передачу цих емоцій. Я вам скажу чесно, я дивився на братів первосвящеників і римлян, і я думаю, як я їх буду бачити потім в церкві. Вони так відіграли, знаєте. І дійсно, все, що сьогодні тут відбувалось, воно для того, щоб прославити Бога. Через цю сценку, через все ми бачимо, як дійсно сильно Христос полюбив нас, як Він віддав своє життя для того, щоб ми жили. І сьогодні ми будемо говорити про це. Сьогодні я хотів би ділитися словом, яке називається «Твій вихід Христос». «Твій вихід Христос». І ви знаєте, ми святкуємо, напевно, найвеличніше свято людства. Декілька свят можна перерахувати, які є дуже великими, які вплинули кардинально на людство. Це народження Ісуса Христа, народження нашого Спасителя. Це Його воскресіння. Ми святкуємо Трійцю, день, коли Дух Святий зійшов на землю і зійшов на всіх людей. І ви знаєте, напевно, сьогоднішнє свято, воно є одним із найважливіших. Ми вітаємо одне одного, ми говоримо «Христос воскрес», у відповідь чуємо «Воістину воскрес». Хтось вкладає в ці слова сенс всього свого життя. Хтось, можливо, відповідає нам, не замислюючись. І сьогодні дуже багато відео в інтернеті можна побачити, де хтось підходить до когось на вулиці, такі інтерв'ю роблять коротенькі і питають, що для вас Пасха? І хтось каже, що це час для сім'ї. Ми просто можемо зібратися всією родиною. Це прекрасний час, це традиції з нашого дитинства. Ми їдемо до бабусів, дідусів, до батьків. Ми збираємося з тими, кого давно не бачили. Хтось каже, що це час, коли ми їмо пасхальні хліби. Хтось каже, що це час, коли ми фарбуємо яйця. Хтось каже, що ми це маємо освятити в церкві. Хтось просто каже, я не святкую цього. І є люди, які кажуть, що це дійсно свято, коли воскрес Ісус Христос, коли воскрес наш Спаситель. І ви знаєте, перед тим, як ми перейдемо до слова, я хотів би, щоб ми задали взагалі, як все починалось, як все було і звідки взялась перша Пасха. І на початку така невеличка історія перед тим, як ми перейдемо вже до слова і будемо говорити про наш, про твій і мій вихід. Отже, як все було? Давним-давно ізраїльський народ, улюблений Божий народ, народ обраний Богом, опинився у Єгипті. Опинились вони у Єгипті по прекрасному збігу обставин. Мав бути голод, попереду всієї землі мав бути голод. І Господь дав сон фараону, певний сон про це, і ніхто не міг його розтлумачити. І тільки Йосип,
Це був єврей, який опинився в той момент в рабстві, в Єгипті, був у в'язниці. Він зміг розтлумачити ці сни. Господь через Йосипа проговорив до фараона і зберіг не тільки життя єгиптян, він зберіг життя всіх народів, які жили навколо, бо в тій землі був дуже, дуже великий голод, який не бачили до цього ніколи. І от, коли Йосип мав мудрість, коли він розповів про це фараону, коли це було відкрито, фараон, звісно, на радості, все добре, така мудра людина, Господь дав це розуміння, він запросив весь дім Йосипа, всіх батьків, всіх рідних, щоб ті жили у Єгипті, щоб вони також ні в чому не нуждалися, бо це рідня того, хто, в принципі, через кого прийшло спасіння для єгипетської землі. І от єврейський народ, ізраїльський народ, вони опинилися в Єгипті, і все було у них добре. Аж до того моменту, поки з плином часу, зі зміною фараонів, поки змінювався устрій в країні, все змінювалось, проходив час, все для них змінилось. Вони почали розмножуватись і ставали настільки успішними, що фараон, який керував Єгиптом, він злякався, що настане час, Ізраїль стане міцнішим, могутнішим, і вони самі захоплять єгипетський народ. Вони самі захоплять Єгипет. Саме тому він прийняв рішення поневолити ізраїльський народ. Він прийняв рішення зробити їх рабами. І ви знаєте, так часто ми можемо чути паралелі цієї історії з тим, що є сьогодні у нашому житті. Хтось може проводити паралелі з тим, що диявол, наш ворог в духовному світі, він намагається поработити наш народ через нашого сусіда. Хтось може проводити паралелі з нашим особистим життям і говорити, що коли ми живемо в гріху, ми знаходимося в його рабстві і нам потрібен вихід. Але так чи інакше, ця історія дуже близька для нас по всім сенсам. І що ж Бог зробив для того, щоб врятувати ізраїльський народ? Що ж він зробив? Бог звертається до Мойсея. Це був Божий муж. Бог проговорив до нього і сказав: «Ти виведеш мій народ з рабства». Він злякався, він не хотів цього робити, його влаштовувало його життя, напевно. Він казав: «Я не сильно красномовний, не чіпай мене, вибери когось іншого». Але в кінцевому випадку Бог достукався до його серця і повів його в Єгипет домовлятися з фараоном, щоб той відпустив ізраїльський народ. Фараон не захотів відпускати робочу силу, не захотів відпускати своїх рабів. І цілих 10 кар Бог направив на єгипетський народ, на єгипетську землю, для того, щоб показати свою величу могутність. І 10-ю карою був ангел-губитель, який мав пройти вночі по всій єгипетській землі і вбити кожного первородного в кожному домі. І Бог дав відкриття ізраїльському народу, щоб минув їхній дім ангел-губитель, потрібно було заколоти пасхального агнця, принести агнця в жертву і помазати його кров'ю одвірки дверей. Таким чином, коли вночі ангел-губитель проходив через ці доми, коли він проходив єгипетською землею, він оминав ці доми, бо там була кров пасхального агнця, там була кров жертви, яка захищала цей дім, яка гарантувала безпеку, життя і захист. В кожному єгипетському домі загинув первінець. І навіть в домі фараона. Таким чином, Господь вивів ізраїльський народ з рабства єгипетського. Сьогоднішня Пасха, яку ми святкуємо, це продовження того, що Бог почав робити тоді. Але люди були настільки грішні, і настільки гріх вкорінився в людей, що ось ці жертви, вони були даремні. Ізраїльський народ робив їх зразу в раз, але вони не давали нічого. І тоді Бог прийняв рішення послати свого єдинородного сина для того, щоб врятувати нас. І ви знаєте, ми дивилися сьогодні цю прекрасну театральну виставу. Особисто мого серця вона дуже торкалася. Я щиро переживав і радів, коли бачив чудеса, які Ісус творив. Коли Він зцілював сліпу, коли Він зцілював хромого. Ви знаєте, я переживав це ніби особисто. Але таке дуже важливе питання. Коли сьогодні ти і я, ми чуємо привітання «Христос воскрес». Чи є наша відповідь «Воістину воскрес»? Пережитою особисто нами. Чи усвідомлюю я, що Господь для мене сьогодні може зробити те саме, що ми бачили сьогодні у виставі? Чи усвідомлюю я, що Він помер за мене і для мене, щоб я мав вічне життя,
щоб я мав Його захист, щоб я мав Його благословіння, щоб я міг отримати зцілення, щоб я міг отримати звільнення, щоб я міг вийти на свободу і не бути в рабстві гріха. Саме про це я хотів би, щоб ми сьогодні говорили. Отже, ще раз, сьогодні перед нами слово «Твій вихід Христос». Твій вихід Христос. І давайте разом ми звернемось до Божого Слова. Це перше послання до Коринтян. Подивимось, що Біблія говорить нам про цю подію. Ви знаєте, взагалі я дуже тяжко проповідувати після того, що ми побачили. Це і була така жива проповідь. І що можна додати, що можна відняти? Що можна додати і відняти від Божого Слова? Давайте прочитаємо, що Біблія нам говорить у першому посланні до Коринтян. «Тому усуньте стару закваску, щоби бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха – Христос, принесений за нас у жертву. Тому святкуємо не в старій заквасці і не в заквасці злоби і лукавства, а в прісності, щирості та істині». Ось таке Боже Слово. Сьогодні ми прочитали, що наша Пасха є Христос. І перше, про що я хотів би говорити, щоб ми разом розмірковували наш перший пункт, перша частина нашого виходу. Ми сьогодні говоримо, що наш вихід є Христос. Всі жертви марні. Наша Пасха – Христос. Ви знаєте, я розповів історію про ізраїльський народ. Але що сталося після? Коли вони вийшли з Єгипту, в їхньому житті мало що змінилось. Які вони були в своєму серці, вони такими і залишились. Вони були все тими ж грішними людьми. Вони все так само роптали, вони так само гнівили Бога, вони так само не довіряли йому, вони так само сподівалися десь на себе. Вони казали, взагалі, навіщо ми вийшли з Єгипту? Нам там так добре було. Ми там їли м'ясо, а тут що ми їмо, в пустелі ходимо? Ізраїльський народ не змінився, коли він вийшов з Єгипту. І Бог починає вводити жертви. Він починає вводити закони, які потрібні для того, щоб ізраїльський народ був чистим перед Богом, для того, щоб вони могли сповідувати свої гріхи. І тоді, коли ти хотів принести Богу подяку, ти приносив жертву. Коли ти хотів покаятись за гріх, ти мав принести жертву. Ти мав принести жертву за гріх. Для того, щоб очиститись, хтось мав померти. Ви знаєте, я взагалі сьогодні... Останніми днями, і сьогодні по-особливому, коли ще зранку молився, готувався, я собі представив картину. Якби сьогодні, для того, щоб покаятись за гріх, мені потрібно було принести в жертву якусь живу істоту, ви знаєте, я б дуже не хотів грішити. Ви просто уявіть, ми зробили щось погане, і для того, щоб отримати прощення за цей один вчинок, просто за один вчинок, мені потрібно принести в жертву тварину. Якась тварина має померти. І я думаю, може, на той момент Бог думає, о, я дам їм такі правила. Ну хіба вони захочуть грішити? Хіба вони захочуть поставити оце жертвоприношення на конвеєр і постійно його повторювати? Напевно, вони ж згрішать один раз, подивляться, що відбувається, яка плата за їхній гріх, і, напевно, скажуть, я більше не хочу цього, я не хочу, щоб хтось помирав. Але Скинія, тогочасний храм, вона перетворилась в конвеєр жертвоприношень, бо люди не змінились. Вони не змінились в серці, вони не змінились в суті. Жертва приносила за жертвою, жертва приносила за жертвою. І всі ці жертви, вони виявились марними, вони не змінили нічого. Вони не змінили серце людини. І сьогодні я хотів би сказати кожному з нас, єдина жертва, яка має силу, це Ісус Христос. Єдина жертва, яка має силу сьогодні в твоєму житті, це Ісус Христос. Можливо, знаєте, ми як люди, ми звикли шукати вихід чи там, чи у знайомих, чи там, де у нас є зв'язки. Але єдине, що тобі сьогодні і мені потрібно, це Ісус Христос. Ви знаєте, я розповім декілька історій. Сьогодні я буду розповідати історії. Небагато їх буде, не хвилюйтесь. Декілька історій. Нещодавно я їхав в таксі і говорив з людиною, яка опинилась в проблемах. Послухайте, коли ми опиняємось в проблемі, як сильно легко нам прийняти правильну жертву. Як сильно легко нам шукати вихід, де тільки нам пропонують його. Людина звернулася до мене, я з ним взагалі не розмовляв. Я сів в те таксі зі своєю проблемою, я взагалі не хотів ні з ким говорити. І ви знаєте, він почав мені розповідати про своє життя, про труднощі, які він проходить. І я сижу зі своїми труднощами, я кажу, Боже, невже ти не бачиш, що мені тяжко? І я розумію, що мені потрібно з ним говорити. Я почав йому розповідати про Ісуса Христа. Послухайте, він був настільки відкритий, він шукав.
І я йому кажу: Ісус Христос – це єдина жертва, яка може тобі допомогти. Це єдиний, хто може виправити цю ситуацію. Це єдиний, хто може втрутитись і попіклуватись про тебе на всі 100%. І ви знаєте що? Він настільки відкрився, він був готовий прийняти Ісуса Христа. Бо до цього він обходив абсолютно все. І нічого йому не могло допомогти. Одного разу, років 5 тому, напевно, в моїй сім'ї був такий тяжкий період з мамою в моїй родині. Не в сім'ї, в моїй родині. Вона живе на другому поверсі в Києві, і її почало затоплювати. Я не знаю, чи когось топило колись в будинку, в квартирі. Це таке явище, знаєте, не з приємних. Нас затопило один раз дуже давно, коли я був маленький. Я цього не пам'ятаю, але це було один раз за все життя. І мені розповідали, що це щось страшне, погане, там все псується. І тут одного дня мені мама дзвонить і каже: мене затопило. Все добре, вона прибрала, просто подзвонила, поділилася зі мною своїми переживаннями. Але на цьому все не зупинилось. І кожного, майже кожного дня на протязі 3 місяців, протягом 3 місяців, вона мені дзвонила і каже, що її топить. Послухайте, під час цього моя мама обійшла все, що могла обійти. Вона ходила до районних депутатів. Вона дзвонила в ЖЕКи. Вона викликала сантехніків. Вона зверталась в усі служби. Але ніхто їй не міг допомогти. Всі просто розводили руками. На почві цього, на фоні цього у неї почались проблеми зі здоров'ям. І я так, знаєте, я пам'ятаю, я так періодично казав: мама, давай помолимося, є вихід, давай ми щось зробимо, давай звернемось до Бога. І ви знаєте, і напевно, на певних етапах вона казала: все буде добре, синок, все вийде, ми все вирішимо, я завтра схожу до туди, я завтра схожу туди, ми все вирішимо. І настав один момент, я приходжу, вона вже втомлена, вона не могла працювати, бо постійно відпрошувалась з роботи, коли їй дзвонили сусіди, казали, що топлять. І я приїжджаю якось до неї, я бачу, що в неї вже опущені руки. І я кажу: мама, послухай, ти перепробувала вже все. Ти була всюди, де тільки можна було бути. Давай ми помолимось до Бога. В той момент вона погодилась, ми разом схилили голову, ми разом помолились. На наступний день їй потрібно було йти в лікарню, здавати аналізи, бо вже здоров'я у неї було дуже в такому поганому стані. І ви знаєте, на наступний день я їй телефоную і кажу: мама, як там аналізи, як твій візит до лікаря? Вона каже: все добре. І з того дня її більше ні разу не топило. Наш Бог, Він може втрутитись там, де більше ніхто не втрутиться в твоє життя. Послухай, що б ти не робив в своєму житті, чи це жертви за гріх, чи це складні обставини, чи це залежність, чи це хвороба, єдиний, хто може тобі допомогти на всі 100% – це Ісус. Єдиний, хто може заплатити за тебе на всі 100% – це Ісус. Це не твої близькі люди, це не твої знайомі, це Ісус Христос, наш Бог, якого ми бачили сьогодні в сенці. Ми бачили, як його били, як над ним знущались. І ціна його крові, ціна його жертви, вона дуже велика для нас, тому вона має цінність і тому вона має вплив. Останню історію тут розказую і рухаємось далі. Не хотів, чесно, сьогодні, думаю, розкажу це. Не хотів, але ну, це про мене. Бо до цього я розповідав про те, як, ну, як інші, знаєте, десь щось не так. А тут про себе треба розповісти. Була у мене така слабкість в моєму молодому віці, в такому підлітково-молодіжному віці. Я був невіруючим раніше, в 16 років я прийшов до Бога, майже в 17. І у мене такий, знаєте, залишався один такий грішок, з яким я дуже-дуже довго боровся. Навчили мене з дитинства, що все можна вирішити. Я скажу так слово, щоб ви зрозуміли, все можна порішати. От ви знаєте, що б я не робив в своєму житті, я знав, все можна порішати. Вперше серйозно я з цим зіштовхнувся, коли мене мали сключити з університету після першого семестра. Але виявляється, що якщо домовиться, то все можна вирішити. І тебе можуть не сключити. Виявляється, коли тебе зупиняла поліція, це на той момент у мене так було, то тобі не обов'язково можуть виписати штраф. А якщо ти пересік подвійну сплошну на переїзді на червоний колір, бо дуже сильно спішив, то у тебе не обов'язково можуть забрати водійське посвідчення. Бо все можна вирішити. І ви знаєте, я звик так жити, і в певний момент, коли почались дуже сильні, серйозні проблеми в моєму житті, я думаю, що кожен з нас чимось таким зіштовхується. Особливо, коли почалась війна, я усвідомив, ти нічого не можеш порішати. Коли почалась війна, і в перші декілька днів я вивозив родину, я їхав звідси,
Я залишав тут своє житло, я залишав тут свій автомобіль, бо він був без бензина. І я знав, я нічого не можу вирішити. Я залишаю все, і я ні на що не маю вплив. Все, що я можу робити, це тільки молитися до мого Бога. Тільки мій Бог, тільки Ісус Христос, тільки та ціна, яку Він заплатив, можуть мати серйозну вагу і силу в духовному світі для того, щоб захистити мене, захистити мою родину, захистити моє майно і заступитися за мене. Тому сьогодні я хотів би сказати про першу частину твого виходу. Сьогодні ми скажемо всього дві частини для того, щоб сьогодні отримати свободу. Дві частини для того, щоб сьогодні побачити в своєму житті воскреслого Ісуса Христа. Перша з них – всі жертви марні, тільки Ісус, наша Пасха Ісус. Коли ми зміщаємо фокус абсолютно з усього і починаємо дивитися на Христа, тоді починається наша перемога. Не тоді, коли ми дивимося на своїх друзів, не тоді, коли ми дивимося на своїх знайомих, не тоді, коли ми дивимося на свої зв'язки, не тоді, коли ми дивимося на своїх служителів і пасторів, тоді, коли ми дивимося на Ісуса Христа, який помер за нас і воскрес. Там починається наш вихід. Тому якщо сьогодні твій фокус не на Ісусі Христі, якщо сьогодні ти маєш надію на когось, на щось, послухай, це те, від чого потрібно відвернутися і почати дивитися в сторону Ісуса Христа, почати дивитися в сторону Його жертви, почати згадувати все те, що ми бачили сьогодні і вірити, що саме Він вплине на твоє життя, саме Він дасть тобі вихід. Отже, перше, про що ми сьогодні говорили, щоб ти не проходив, тобі потрібен тільки Ісус. Немає іншої жертви. Всі інші жертви марні. Ізраїльський народ, скільки б жертв вони не приносили, це не врятувало їх. І тоді Бог Отець прийняв рішення. Я відправляю свого сина на цю землю для того, щоб він помер, воскрес. І тільки ця жертва дасть силу всім побороти гріх, дасть силу всім вийти на свободу. Ця жертва зцілить всіх і подарує всім вічне життя. Отже, це перше. Друга частина нашого виходу. Так хотілося б, щоб на цьому все закінчилось. Ісус прийшов, Ісус помер, Ісус воскрес, і все. І ми можемо прийти в церкву і отримувати благословіння. Уявляєте, ми приходимо в церкву, у кожного свій запит, і тільки через те, що Ісус Христос помер і воскрес, ми отримуємо все. Було б добре, правда? Отримати зцілення, отримати звільнення. Хтось шукає нову роботу. Ти приходиш в церкву, просто помолився, і Бог тобі дає. Ти, у тебе немає де жити, немає житла свого власного. Ти помолився, і Бог тобі дає. Так хотілося б, щоб так було. Але так не працює. Ісус Христос є наш вихід. Але є друга частина, дуже важлива частина цієї формули. Твій особистий внесок. Твій внесок. Ви знаєте, давайте ще раз ми зачитаємо, да? Тут написано, святкуємо в прісності, щирості та істини. Ми до цього читали місце зі Слова Божого, я зачитаю його ще раз повністю. Тому усуньте стару закваску, щоб бути новим тістом. Бо ви прісні, адже наша Пасха – Христос, принесений за нас у жертву. Тому ми святкуємо не в старій заквасті і не в заквасті злоби та лукавства, а в прісності щирості та істини. В прісності щирості та істини. Послухайте, сьогодні я хотів би, щоб ми просто перед молитвою мали роздуми. Цим другим пунктом я хочу просто, щоб ми разом пороздумували з вами. Я не буду сильно багато тут розповідати. Але на самому початку я сказав, ми бачили цю сценку. Я дуже довго ходив в церкву, я 14 років в церкві. З 14 років в церкві я 14 років служу. Я знаходжусь в служінні 14 років. Але як довго в своєму житті я не бачив воскреслого Ісуса? Я не бачив Його. Послухайте, я читав Біблію, я на сторінках Біблії бачив зцілення. Я бачив, як Ісус зцілює сліпих, як Він зцілює хромих. Я бачив, як Він може благословляти щось. І десь, так, десь Бог мене благословляв. Бог і так благословляє нас всіх. Він зберігає десь наше життя, десь там веде нас. Але глобально, кожен раз, коли я чув «Христос воскрес», я відповідав «Воістину воскрес», просто бо так потрібно відповісти. Бо мене так навчили батьки. Але я не переживав Його воскресіння у своєму житті реально. Я не переживав Його щодня, коли вставав, коли молився, коли йшов на роботу, і там були виклики, коли були проблеми зі здоров'ям,
коли ми народжували, і у нас трапилась відслойка плаценти, коли дружина втратила багато крові, і син почав захлинатися навколо плідними водами, я не відчував його воскресіння тоді. І в певний момент в своєму житті сказав: «Ісус, ну ти ж воскрес, ти ж реальний Бог, я ж читаю це на сторінках Біблії, ми ж говоримо про це в церкві, я служу, я говорю про це в церкві, я особисто говорю про це в церкві, але чому я не відчуваю в своєму житті, що ти воскрес на всі 100%? Чому кожен день, коли трапляються якісь проблеми, я думаю, а як вирішить, як порішати? Чому я прийду на молитву до тебе в останній момент? Чому я надію свою покладу на тебе в останній момент? Чому я буду Гуглу довіряти більше, ніж Слову Твоєму? Чому так стається в нашому житті? Бо має бути наш внесок. Послухай, першого недостатньо. Ісус настільки любить тебе, що Він зробив це перше. Він пішов на Голгофу за тебе, але цього недостатньо, бо Він не буде змушувати тебе. Він зробив це для тебе, і ти можеш це сьогодні використати, але Він ніколи не змусить тебе, бо в цьому є Його любов. Його любов проявляється у можливості вибирати. Сьогодні я, Андрій, Копилов Андрій, особисто відповідаю за своє життя. Ісус помер за мене, але Він не тримає мене в церкві. Ісус помер за мене, але Він не тримає мене в служінні. Сьогодні це мій внесок. І Біблія нам говорить: не святкуйте Пасху в заквасті, в старому, в чому ви були. В лицемірстві, в гріхах, в образах. Святкуйте в прісності, щирості і істини. В прісності, щирості і істини. Ви знаєте, я не часто про це розповідаю, але так Бог веде. Я коли прийшов до церкви, я не із такої сім'ї, да? Я із багатої. У мене гарна була сім'я в дитинстві. Мене гарно виховали. Я не пив, не курив, я прийшов в церкву, знаєте, я просто відчув поклик, що треба вийти покаятись. Я потім пам'ятаю, спілкуюсь з якимись служителями, і вони кажуть: ну от, яке твоє свідоцтво? А у мене немає його. Я просто прийшов в церкву, покаяв, Бог нічого не змінив. Я не матюкався, я не пив, не курив, не вживав наркотики. Я просто прийшов в церкву, покаявся і собі. Все. І Бог в якийсь момент показує мені: послухай, ти настільки брудний і грішний. Ти думаєш, що у тебе нічого немає, але ти настільки брудний і грішний в характері своєму, в думках своїх, от всіх своїх, в цьому лукавстві якомусь. Отут так я зроблю, там так я зроблю. І Бог почав працювати зі мною. Він почав працювати зі мною. На 4-му курсі він мені каже, Бог каже мені: ти ж на бюджеті вчишся, ти ж займаєш чуже місце, ти не бюджетник. Ти просто звик ходити і вирішувати всі питання. Давай, закругляйся з цим. Я пам'ятаю, мені всі кажуть, я злітаю з бюджету, мені це не можна казати, мама буде дивитися. Мама дзвонить, каже: Андрій, це ж пару дзвонків і ти на бюджеті. Це ж стипендія, це гроші. Я кажу: мама, це нечесно. Бог почав працювати зі мною. Бог почав працювати з моїм серцем. Мені особисто потрібно було заплатити ціну за те, щоб побачити воскреслого Ісуса Христа в своєму житті. Точно так само, як і тобі, і мені потрібно сьогодні продовжувати її платити, щоб бачити воскреслого Ісуса в своєму житті. Не тільки перший пункт, не тільки його жертва, твій внесок. Твій внесок прісності, чистоти, щирості та істини. Щирості та істини. Послухай. Неважливо, перший раз ти в церкві, чи ти член церкви, чи ти 15 років в церкві, ти прийшов сюди на це місце, ти відчуваєш, що Бог торкається тебе. Що відбудеться, коли ти і я, коли ми вийдемо з цього залу? Ми так само залишимося в щирості істини, як сьогодні приймаємо тут рішення. Чи ми будемо повертатися до свого? До старої закваски, до гріха, до лукавства, до цих масок. Послухай, ми бачили, ми сиділи там, плакали, я думаю, ми всі переживали це. Це мала частина того, що Ісус пережив, це взагалі ніщо. І коли брат Саша, він тут падав, ми всі содригались.
Бо нам ставало боляче, але це ніщо. Я вас заспокоюю, бо він в наколінниках, як актор. Бо його не били. А Ісус проходив все це. І проходив для тебе, і для мене. Твій внесок. Сьогодні твій внесок. Той таксист, про якого я вам розповідав, я взяв у нього контакт і кажу, послухай, якщо можна, я наберу тебе і запрошу в церкву. Він сказав, з якого він міста, він з іншого міста, і я запитав, чи можна дати твій контакт служителям з того міста, він сказав так, але він досі не взяв трубку. Він ще бореться. Кожен з нас ще бореться. Я ще борюсь в чомусь. Ти ще борешся в чомусь. Послухай, сьогодні для того, щоб Ісус воскрес там, де ти борешся, потрібен твій внесок. Потрібен твій перший крок. Потрібно просто сказати, Ісус, я довіряюсь тобі. Добре, я схиляюсь. Мені потрібно перед кимось вибачитись. Я вибачусь. Мені потрібно сповідати гріх. Я сповідую гріх. Мені потрібно кинути щось. Я кину. Мені потрібно пожертвувати чимось. Я пожертвую. Ісус, ти воскрес. Я бачив на сторінках Біблії твої зцілення, твої чудеса. Я бачив їх в житті інших людей. Я хочу пережити це особисто. Ісус Христос воскрес. Я хочу сам відповісти, воістину воскрес, бо я бачив це. Мені не сказав це пастор. Мені не показали це в сценці, в виставі. Я бачив воскреслого Ісуса в своєму житті. Я бачив Його своїми очима. І ви знаєте, я хотів би поділитися таким відкриттям особисто для себе, переживанням, яке заважало раніше мені усвідомлювати, і яке десь блокувало взагалі моє розуміння про Ісуса. Ви знаєте, я завжди думав, що Ісус Христос, Він, я завжди так казав, да? Він помер і воскрес за мене. Він помер і воскрес за мене. Але ви знаєте, коли я казав, що Ісус Христос помер і воскрес за мене, я завжди залишав собі можливість повторюватися в цьому. Ну, Він же ж помер і воскрес за мене. Я завтра впаду, і знову, Він помер і воскрес за мене. Завтра впаду, Він помер і воскрес за мене. І ви знаєте, тоді я змінив свою думку, я сказав собі, я хочу думати по-інакшому. Боже, я хочу, щоб ти змінив мій розум, і я хочу думати по-інакшому. Бо померти за мене, але воскрести для мене. Ти не воскрес за мене, щоб я від гріха до гріха бігав. Ти воскрес для мене, щоб я мав вічне життя. Ти воскрес для мене, щоб я мав свободу від гріха. Ти воскрес для мене, щоб я мав зцілення. Помер за мене, але воскрес для того, щоб я мав життя. Не для того, щоб я, як раніше, ізраїльський народ, жертва за жертвою, жертва за жертвою, жертва за жертвою, пасхальне служіння за пасхальним служінням, раз на рік чекаємо пасхальне служіння, раз на рік чекаємо чистий четвер, раз на рік чекаємо можливості сповідатися. Послухай, Ісус Христос воскрес для того, щоб ти і я сьогодні ми мали повноту в Ньому, щоб ти і я сьогодні ми жили в Ньому, ми мали благословіння в Ньому, і щоб сьогодні в твоєму і моєму житті явно на всі 100% було видно силу воскресіння Ісуса Христа. І коли ти знаходишся в безвихідній ситуації, Бог відкриває двері перед тобою, там, де ти не очікуєш. Коли ти знаходишся в потребі, Бог відповідає на цю потребу. Можливо, не так, як ти хотів, але Він веде тебе. Коли ти потребуєш зцілення, Бог говорить до тебе і зцілює тебе. Він піклується про тебе. Коли ти борешся з чимось, Він виводить тебе на свободу. Послухай, я такого Ісуса знаю. І коли сьогодні казали Христос воскрес, я казав, воістину воскрес. Бо такого Ісуса я знаю. І такого Ісуса я хочу більше ще пізнавати. Бо мій внесок, це постійний етап, це постійний процес. Це не один раз. Це не один раз я чогось позбавився і став найкращим. Це я позбавився чогось, відчув тут Ісуса, подивився нагору ще чогось свого і пішов позбавляти ще там. І так раз за разом, в прісності, щирості і істини, в тому, що Бог відкриває мені. Христос помер за тебе, Христос помер за мене, але воскрес Він для нас.
для життя, для спасіння, для зцілення, для свободи, для звільнення. Давайте ми зараз підведемось на ноги. Попереду у нас є одна дуже важлива молитва. Я хотів би зараз звернутися до тих, хто на цьому місці вперше. Можливо, ви декілька разів, можливо, ви багато разів ходили в церкву, може, ви член церкви, але ви відчуваєте, що вам потрібна молитва покаяння перед Богом. Молитва, в якій ми просимо прощення у Бога за наші гріхи. Молитва, яка змінює життя, яка звільняє нас. Щира молитва, яка може все. Бо ця молитва, вона запрошує Ісуса в наше життя. Якщо ти є на цьому місці, послухай, і ти хотів би молитися цією молитвою, сьогодні саме цей час. Сьогодні саме той час, коли Ісус готовий звільнити тебе, коли готовий Він випустити тебе на свободу. Ти бачив все сьогодні, що Ісус зробив для тебе. І це так мало. Це так мало, що можна було показати. Послухай, Ісус сьогодні на цьому місці. Він готовий зробити все. Потрібен твій внесок. Якщо ти на цьому місці, ти хотів би покаятись, все, що потрібно зробити, просто проходь наперед сюди для молитви, ми будемо разом молитися. Давайте привітаємо. Якщо ти є на цьому місці, проходь наперед, і ми будемо молитись. Сьогодні на цьому місці Ісус Христос може воскреснути реально в твоєму житті. Послухай, це не будуть просто слова. Це буде змінене життя. Це буде свобода. Це буде звільнення, зцілення. Давайте ще більше привітаємо. Якщо ти ще є на цьому місці, послухай, якщо ти ще борешся, виходь, лишай своє місце. Ісус залишив небеса. Ісус залишив присутність Божу на небесах для того, щоб спуститися на цю землю. А ми з вами точно знаємо, що ця земля не найкраще місце, правда? Він прийшов в цей грішний світ до звичайних людей, до тих, хто буде бити його, хто буде калічити його. Він прийшов до них для того, щоб спасти їхнє життя і всі наші життя. Якщо ти ще на цьому місці, послухай, залишай своє місце. Ісус залишив своє. Він та жертва, яка потрібна тобі. І тільки твій внесок, твій перший крок, твій крок на зустріч Ісусу, Він все змінить. Це є щирість і це є істина. Друзі, всі, хто вийшли, я хотів би звернутися до вас. Ви великі молодці. Сьогодні небеса радіють тому, що ви робите. Сьогодні небеса радіють вашому кроку на зустріч Ісусу. Сьогодні Бог бачить вашу сміливість. Він сьогодні бачить ваше рішення, і Він хоче благословити вас. Він хоче прийняти вас. Сьогодні я хотів би сказати кожному з вас, все, що ви бачили, все, про що ви чули, Він зробив особисто, знаючи кожного з вас, і особисто для кожного з вас, щоб ви мали прекрасне, благословенне життя разом з Ним. Щоб у відповідь на «Христос воскрес», ви точно це знаючи, точно бачачи це в своєму житті, відповідали ви істину воскрес. Давайте ми зараз помолимось, ми звершимо молитву. Все, що вам потрібно зробити, це повторити мої слова. Я поведу вас в цій молитві, але ви зробіть це від щирого серця. Нехай це будуть мої слова, але проговоріть їх так, щоб Бог почув їх наче від вас. А ми, церква, давайте підтримаємо їх і будемо молитися разом. Дорогий Господь, Ісус, ми приходимо до Тебе в цій молитві і просимо, прости нас. Пробач за всякий гріх, за всяке зло, за всяку неправду. Ми сьогодні приходимо до Тебе, каємось перед Тобою і просимо, прости, очисти, підніми нас. Дай нам сил рухатись далі за Тобою, іти за Тобою в святості і в чистоті. Ми дякуємо Тобі за Твою жертву, за Голгофу і за Воскресіння. Ми дякуємо Тобі за перемогу. Ми молились в ім'я Отця
і Сина, і Святого Духа. Амінь. Не розходьтесь, будь ласка, давайте ми привітаємо оплесками. Бо великі молодці – це дуже сильне і дуже правильне рішення. І ми хотіли б помолитися за вас. Сьогодні, ви знаєте, сьогодні свято, сьогодні Воскресіння Ісуса Христа, сьогодні всі небеса радіють, всі церкви це святкують, всі християни це святкують. Але ви знаєте, Ісус прийшов на цю землю для того, щоб послужити нам. Ісус прийшов для того, щоб звільнити нас, для того, щоб зцілити нас. Ісус прийшов для того, щоб бути з нами, для того, щоб подарувати нам спасіння. І ви знаєте, ми віримо, що Бог, Він дуже сильно чекав кожного з вас тут. І ми хотіли б помолитись за вас і благословити. Якщо у вас є якась потреба, або ви потребуєте зцілення, можливо, звільнення. В знак щирості перед Богом, в знак того, що ви хочете цього, покладіть свою праву руку на серце, а ми, як церква, будемо благословляти вас. Дорогий Господь, ми приходимо до Тебе в цій молитві, Господь. Ісус, ми дякуємо Тобі за кожного, хто є на цьому місці. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти заплатив ціну за кожного. Ми дякуємо Тобі за Твою кров, за Твою жертву, Господь. І ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, Батько, благослови кожного, хто сьогодні прийняв рішення слідувати за Тобою. Стань відповіддю на ті потреби, які є в їхніх серцях, в їхніх думках, Господь. Я прошу, там, де потрібне зцілення, зцілюй. Там, де потрібне звільнення, звільнюй, Господь. Виводь і даруй свободу в ім'я Ісуса Христа. Сьогодні ми радіємо разом з небесами за кожного, хто прийняв Тебе в своє серце як Спасителя. І сьогодні ми, як церква, як одна велика сім'я, благословляємо їх в ім'я Ісуса Христа. І давайте всі разом скажемо «Амінь». Амінь. І ми хотіли б дуже сильно порадіти разом з вами в цей святковий день, познайомитись і зробити вам подаруночки. Для цього я хотів би запросити вас пройти у центральне фоє. Там наші служителі зроблять вам подарунки, познайомляться, поспілкуються. І також окремо я хотів би сьогодні подякувати всім тим, хто невпинно благовістує Євангеліє, хто проповідує Ісуса Христа. Сьогодні день Воскресіння, сьогодні Великдень, сьогодні Пасха. І ви знаєте, я вірю, що Господнє серце на цьому місці сьогодні раділо, що його жертва не даремна. Слава Богу за кожного, хто євангелізує, хто проповідує Євангеліє. Нехай Бог благословить вас, ваші сім'ї, нехай попіклується про вас. Ми вам дуже дякуємо, і сам Господь дуже дякує кожному. Нехай Бог благословить всіх нас. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.